2020. 13 січня 2020 року Печерський районний суд Києва арештував цілісний майновий комплекс Миколаївського суднобудівного заводу «Океан», пояснюючи це збереженням майна підприємства і запобіганням незаконного відчуження. Цьому передувало банкрутство у 2013-му та придбання заводу на аукціоні у грудні 2018-го. Після приходу миколаївського власника протягом 2019 року завод ремонтував судна, виробляв металоконструкції для мостів у різних регіонах України. 4 серпня 2020 року Південно-Західний апеляційний господарський суд визнав дійсним аукціон з продажу майна «Океану». 24 січня оголошено переможця конкурсу на концесію, тобто тимчасове використання, порту «Ольвія» іноземною фірмою. Майно морпорту передали у користування катарській компанії на 35 років. При цьому порт повністю залишився у державній власності. 12 березня у місті запровадили загальнонаціональний карантин у зв'язку з коронавірусною інфекцією. У Миколаєві та області скасували публічні заходи, призупинили освітній процес. У районах Миколаївщини запровадили обмежувальні заходи на в'їздах, у громади встановлювались блокпости. З 23 березня на території області припинили торгівлю продовольчими товарами на ринках. Від 8 квітня користуватися маршрутними таксі, трамваями та тролейбусами можна було лише за персональними перепустками. Цього року у Миколаївському районі тривало будівництво першої автотраси з бетонним покриттям на ділянці дороги Н-14. Міністр інфраструктури Омелян запевнив, що завдяки сучасним технологіям гарантія на покриття становить 28 років. Влаштування цементно-бетонного покриття почалися з найбільш зруйнованої ділянки – від кордону з Кіровоградською областю у бік Миколаєва. 2 червня у Миколаєві на воду після ремонту спустили багатоцільовий буксир «Маршал» – судно, що ліквідовує розливи нафти. «Маршал» не має обмежень щодо району плавання, розвиває швидкість до 12 вузлів, має носову та кормову лебідки. Це єдине в Україні судно, оснащене устаткуванням для ліквідації наслідків розливу нафти на воді. 19 червня швидкісні судна компанії «Нібулон» відновили перевезення за маршрутом Миколаїв-Кінбурзька коса «Очаків». Одна ракета вміщала 77 пасажирів. Це був найзручніший і чи не єдиний спосіб дістатися до Кінбурзької коси з Миколаєва. У жовтні у Миколаєві відбулися українсько-британські навчання, головною метою яких було вивчення досвіду НАТО щодо захисту аеродромів та критичних об'єктів інфраструктури.